Створення опорних шкіл, ліквідація вуличних пралень та покращення харчування. Сьогодні в Ужгороді міністр освіти і науки України анонсувала найближчі зміни в освітній галузі. Ганна Новосад зазначила, з 2023 року школи для національних меншин повинні перейти на навчання українською мовою. Йдеться про те, що угорські та словацькі школи на Закарпатті будуть вивчати більшість предметів українською. До цього періоду Міністерство освіти буде адаптовувати усі підручники під нацменшин, аби навчання ставало доступніше. Також міністерство планує надалі впроваджувати програму нової української школи. Всім необхідним для реалізації нужд перші класи забезпечать до початку навчального року. На це з бюджету виділять 3,5 мільярда гривень. Також планується контракт на систему праці для директорів шкіл. Найближчим часом планують вирішити і проблему із вбиральнями на вулицях. До 1 вересня заплановано ліквідовувати такі туалети у 102 школах. 16 мільйонів гривень будуть виділені на покращення харчоблоків та їдалень у освітніх закладах. Закарпаття чекають і дотації для будівництва опорних шкіл. Область у цьому показнику на останній сходинці, адже в регіоні всього одна така школа. На будівництво опорних навчальних закладів планують виділити 600 мільйонів гривень. У цю суму входить і забезпечення перевезення школярів. Ми маємо зробити так, аби станом на 1 вересня кожен перший клас тут на Закарпатті, загалом по всій Україні, мав сучасні меблі, сучасну дидактику, сучасні освітні матеріали, які відповідають принципам нового освітнього простору. Ми продовжимо імплементацію закону про освіту, прийнятого у 2017 році. Ми продовжимо імплементацію тих рекомендацій, які нам дала Венеціанська комісія до цього закону. Конституційний суд дуже чітко сказав, що закон про освіту є конституційним, а тому повертатися знову до питання того, що є чи якихось таких інсинуацій, що є якісь обмеження прав людини в зв'язку з імплементацією цього закону, ми не будемо.